Традиційна програма «Запитай у мера», і сьогодні тільки три запитання. Два великих, одне маленьке. Пожалуй, мабуть, з маленького і почнемо. Таке, вроді, запитання до вас не має відношення, але хочу запитати у мера, коли буде порядок у моєму будинку? Я оплачую і роблю кожний місяць. А що ви бачите картинку? Це у тамбурі, де храняться мусорні контейнери. Тбіліський 6, ми вияснили. Вітаю, друзі. Дякую за ваші запитання, дякую за вашу активність. Бачите, в цьому питанні вже схована відповідь. Коли буде порядок у нашому під'їзді, в нашому будинку. Нашому, це є ключове слово. Це наш будинок, це наш під'їзд, це мій будинок. Тому буде порядок, коли ми наведемо там порядок. Або я наведу там порядок через управляючу компанію. Це більше, да? Бо, це бо я заплатила її гроші чи заплатив її гроші. Да. Але я ж на неї впливаю. Коли мені продають неякісний товар в магазині, ну, зазвичай я не йду до мера. Я кажу, вибачте, будь ласка, або поверніть мені кошти, або замініть товар. Так само і з послугою. Це звичайна, нормальна послуга. Ви найняли собі управляючу компанію, ви визначили, що вони будуть надавати вам послуги за плату. Ви платите гроші, вимагайте якість, вимагайте якість. Але читайте уважно договір. Якщо в умовах договору ваша управляюча компанія не зобов'язана за вами прибирати все, що не має там бути, бо біля сміттєпроводу не має бути нічого, сміття такого, як ми бачили на цих фото. Там може просипатись відра трохи біля нього, і треба підмести буде, звичайно. Але коли ми прийшли, насмітили, кажемо, прибирайте, бо ми платимо. Ні. Ми не платимо за те, що ми навмисно сміття розкидаємо. Ми платимо за сміття, яке є природнє. Випадкове, з ногами на сходах залишається на нашому взутті. Тому це я вже пішов глибоко в тему, бо я в ній працював достатньо довго і на ній добре розуміюсь. Що минуле, я так розумію. Так. Дуже щасливе минуле підприємництво, дуже гарний період життя, динамічний. Тому, шановні мешканці, наші будинки – це наші будинки. Ми маємо навести там порядок. Якщо ми наняли когось на роботу, ми повинні їм пред'явити свої претензії або наняти інших. Не подобається ця управляюча компанія, наймаю іншу. У нас в Славутичі їх, я вже заплутався, скільки, 4 чи 5. 4 або 5, так. Є муніципальна житлово-комунальний центр ЖКЦ, будь ласка. Є приватні, обирайте серед них, є конкуренція, і хай вони конкурують за ваші гроші. Це ваші гроші, ви їх платите і маєте змусити їх працювати якісно. Тому відповідь саме така, порядок буде тоді, коли ви будете якісно виконувати свою функцію замовника. Бо ви замовник, ви є господар цього будинку і замовляєте. Звичайно, якщо це ЖКЦ, мер може накрутити хвоста директору, сказати, йди негайно прибери, ти ж втрачаєш клієнтів. Це не ЖКЦ. Але якщо це не ЖКЦ, то тут на приватника ще й мер впливати може так собі. Але може. Тому попрацюйте зі своєю управляючою компанією, я впевнений, що вони не захочуть втрачати клієнта, втрачати будинок, і точно наведуть у вас порядок, і все буде добре. Контролюйте їх. Дякую. І два великих питання. По-перше, сьогодні відбулася зустріч з волонтерами нашого міста. Про цю зустріч, що було, що обговорювалось, я розумів, є вже координаційний центр про роботу з волонтерами. Він створюється, цей центр. Причина якраз цієї зустрічі була в тому, щоб ми скоординували нашу роботу, щоб ми зробили її більш централізовану і зробили таку єдину точку входу. Ми сьогодні лише проговорили це все, зараз відпрацьовуємо правильні механізми, щоб вони були зручні людям. Про що йдеться? Наші хлопці є на передовій, наші хлопці є в територіальній обороні, в добровільчому формуванні. Ми маємо захищати наше місто і допомагати захищати Україну. Тільки так ми можемо перемогти, коли ми будемо всі разом. І з'являється людина, яка потрапила на передову, вона телефонує своїм рідним, близьким, того не вистачає, цього немає, допоможіть, будь ласка. Починається збір коштів на якісь карти, чи рідних, чи близьких, чи якісь інші. Паралельно працюють волонтери, паралельно працює підприємство, наприклад, як там Чорнобильська АЕС, або Атомремонтсервіс, теж збирають кошти або забезпечують. І все це або розпорошено, або накладається одне на одне.
Тому ми сьогодні прийняли рішення створити координаційну раду. До речі, на базі соціально-психологічного центру вони найбільш активні в процесі саме такого збору коштів, збору необхідного для армії, для Збройних сил України. Віктор Одиниця в нас буде очолювати цю координаційну раду. Далі ми відпрацюємо механізми і повідомимо славутичам, щоб це було зручно. Ми минулого разу мали це питання. А як нам дізнатися, чи перераховувати на цю карту гроші, чи не перераховувати? Да. Тому ми хочемо зробити це більш централізовано, більш прозоро, більш ефективно і залучати якомога більше славутичан, бо є на це запит. Є запит на допомогу. Ми хочемо бути причетні до перемоги в цій війні, а вона точно буде за нами. Тому Координаційна рада тільки починає працювати, відпрацюються механізми. Я думаю, ми за базу візьмемо все-таки наш фонд благодійний, Славутичес розвиток, але зробимо, знову ж таки, цей механізм дуже простим. Або це QR-код, і я вже перерахував кошти, або це буде корпоративна картка, на яку теж можна буде перераховувати кошти. Mm-hmm. Відпрацьовуємо наразі з банком, це по коштам. Далі замовлення, що саме треба, щоб це були якісні речі, щоб це були ті необхідні речі. Паралельна координація з військовою частиною, Збройними силами, через військовий комісаріат. А що саме треба, а чого не вистачає, а чим ви забезпечите нашого бійця, якщо він тільки їде на фронт, а чим ні. Далі волонтери працюють з тим, щоб забезпечити логістику, довести. І я думаю, ми на цій базі і створимо для рідних і близьких, які щось хочуть передати на фронт. Бо є ситуація, коли вони не знають, де навіть знаходяться наші хлопці, бо це є достатньо... Це воєнна таємниця. Таємниця, так. Да. Але ми про це знаємо через військового комісара, через Збройні сили України. І тоді ми кажемо, от є можливість завести до вашої дитини чи до вашого рідного близького щось. Ви залишили... Персональне посилання. Да. Все. Єдиний центр, єдина точка входу для того, щоб ми спорганували нашу роботу. І максимально залучили славутичан, зробили це дуже просто і зручно. Ще раз повторю, є мінімум три напрямки. Це Збройні сили і передова, де служать наші бійці. Це взагалом Збройні сили. Це наша рота охорони Збройних сил України і добровольче формування, яке ж теж потребує нашої підтримки. Щось ми можемо забезпечити з міського бюджету, і ми працюємо над цією програмою, щоб вона була якісною і в законному руслі. А дещо треба буде допомагати всім разом. Залучення підприємців, організацій, державних підприємств, в тому числі громадян. Тому просто наводимо в цьому більше порядку, більше ефективності і обов'язково презентуємо це все. Я думаю, в вашій студії разом з Віктором Одиницею ми розкажемо, як тепер це все буде працювати в Славутичі. Мені здається, ми достатньо якісно організовували гуманітарний штаб. Багато людей було залучено, і кожен знав, що він робить. Комітет увійшли декілька людей з цього штабу. А ні, ті ж самі люди, активні люди, які хочуть допомагати, які мають можливість, хист і бажання. Найголовніше – бажання, бо це робота дуже важка. Це 24/7, ти повинен готовий відповідати на питання, звітуватись, визначати пріоритети. Ще ж треба пріоритети визначати. А пріоритети – це, мабуть, це найважче. А що сьогодні головніше – одне чи інше? Все головне. Але треба визначати пріоритети. Для цього координаційна рада створена, вона буде працювати. Про її механізми роботи ми розкажемо трошки пізніше. Про те, що відбулось у НАЕК «Енергоатом». Там було досить великий збір керівництва НАЕКа, міста-супутники, директора АЕС. Про що говорили, до чого домовилися? Велика нарада була в НАЕК «Енергоатом». До речі, в Києві буду ще раз. Будемо говорити про логістику на Чорнобильську АЕС з обласною військовою адміністрацією. А в НАЕК «Енергоатом» ми зустрічалися разом з колегами з інших міст-супутників. Зрозуміло, що ключовим був «Енергодар», який сьогодні в окупації. Тут солідарність наша з ними. Ми з інших міст-супутників, як ніхто їх розуміє. Бо ми хоч і короткий період, але були в цьому стані незрозуміло. Енергодар дуже важко. Єдині міста, які були в окупації. Да, а Енергодар залишається в окупації. Так, так, щоб ніхто більше не потрапив. Не потрапив, і коли питають, що ви порадите Енергодару свого досвіду? Одного пораджу, як найшвидше звільнення. Все, тут інших механізмів немає, бо дуже важко бути під окупацією. Обговорили з керівництвом НАЕК співпрацю. Співпрацю в гуманітарній сфері, вони дуже активно допомагають і тому ж Енергодару, який зараз в окупації. Вони допомагали, до речі, Славутичу, і ми їм за це дякували і продовжуємо дякувати, як гуманітарно, так і технічно. Так само і в соціальному аспекті. Ми знаємо, що у нас з атомного сервісу є загиблий захисник, і
там сім'я отримала матеріальну допомогу, є поранені, також вони допомагають. Тобто НАЕК в цьому дуже активний. Дуже активний, багато десятків мільйонів гривень вже НАЕК «Енергоатом» направив на допомогу Збройним силам України, гуманітарну допомогу, в тому числі місць супутників. Обговорили подальшу співпрацю, координацію цієї співпраці, також, щоб ми вивчили досвід, наприклад, Славутища чи в майбутньому «Енергодара», а що оголилось, а якої координації не вистачає. Ми пройшли період без електроенергії, і тут нам атомремонтсервіс, і Чорнобильська АЕС була точно в нагоді з її фахівцями, ми багато що отримали від того. Але це ж можна зробити на системній основі, відпрацювати ці кризові моменти в тестовому режимі, щоб знати, що хто робить, як ми використовуємо ті засоби, які є у НАЕК «Енергоатом» або у Чорнобильської АЕС, а вони є. Вони є, по-перше, фахівці, по-друге, засоби технічні, обладнання, і це все може використовуватись в критичні моменти самої громади. Так само і громада має забезпечувати якісні, комфортні умови проживання. Дуже приємно було, що Петро Борисович Котін, президент НАЕК, акцентував увагу, що не варто відкладати на майбутнє ті соціальні програми, які були заплановані, треба максимально їх реалізовувати. І в частині оздоровлення, і в частині соціальної і психологічної реабілітації, як сімей тих, хто знаходиться на фронті, так і самих бійців, які будуть повертатися з фронту. А навколо цього проговорили про можливість розвитку реабілітаційних центрів саме на базі міст супутників, а практично кожне місто має потужну колись медико-санітарну частину, зараз лікарню, на базі якої можна проводити реабілітацію. Не вистачає нам сучасних технологій, хоча ми їх, в принципі, знаємо, в Славутищі точно. Бо ми займаємося реабілітацією достатньо давно, і плюс у нас є приватний медичний реабілітаційний центр. Але не вистачає ще дороговартісного обладнання, і тут НАЕК може також бути нам надійним партнером. Проговорили працевлаштування тих людей, які евакуюються з Енергодару. Ще раз повторю, акцент на Енергодарі був достатньо великий, і це справедливо. Щоб забезпечити ці сім'ї і роботою, і житлом. І будемо проговорювати, ще можливо, і надання певних пільгових коштів на придбання такого житла. А разом з тим, це житло повинно бути в наявності. Тому тут житлова програма повинна знову з'явитися, я думаю, і для Славутища. Ми маємо вже сьогодні декілька бійців Нацгвардії з Енергодара, які переїхали разом з своїми сім'ями до Славутича, і вони шукають це житло. Поки що мова йде про найм, але в майбутньому, можливо, це і купівля житла, і придбання житла. Але воно повинно бути. Так само, як і по іншим містам. Так само, як і Славутич, інші міста-супутники дуже цікаві для внутрішньопереміщених осіб, вже не енергетики. Ми це бачимо по нашому місту, те ж саме спостерігають і ті міста, які не є окупованими. Тому житлова проблема і тут виникає додатково. І бачимо можливість співпраці з НАЕК «Енергоатом» і в цьому аспекті. Звичайні наші підтримка молоді, підтримка спорту, те, що ми мали раніше, те ми повинні і продовжувати зараз. Оцю співпрацю на рівні профспілкового комітету, на рівні підтримки наших чорнобильців. Тут дякуємо Олексію Васильовичу Личу, він завжди активно допомагає нашим людям старшого покоління. Чорнобильць, тут святе повинен. От навколо цього були розмови, навколо цього була зустріч, дуже плідна, дуже активна. Дуже дякую, що не забули Славутич як місто-супутник, тому що були роки, коли не згадували про Славутич, бо ми ж є містом-супутником Чорнобильської АЕС, яка не є в структурі Енергоатому, але є атомремонтсервіс, який нас поєднує з генерацією електроенергії в атомній енергетиці. Тому не варто про нас забувати, і я помітив цю підтримку, вона справді є. Дуже, мені здається, плідна зустріч, і та декларація, яка нами підписана, вона така, це декларація про наміри, але на такому рівні, що ці наміри точно будуть здійснені. Дякую, ви бачили «Запитай у мера», і ваше запитання, будь ласка, у соціальній мережі, там, де в коменти до цього сюжету, ви теж можете поставити свої запитання, вони точно будуть задані у наступний вівторок. Дякую вам. Будьте активними, задавайте питання, тримайте спокій. Ми все пильнуємо, все контролюємо, максимально будемо інформувати вас про якісь незвичайні події, а на всі поточні питання ми готові відповідати. Дякую.
Дякую, до побачення. А коли ми вже змонтували цю програму, то отримали інформацію про те, що 25 червня у Славутичі оголошено днем жалоби. У цей день Славутич буде прощатись з воїнами-захисниками України Олександром Нездропою та Володимиром Лєднєвим. 25 червня о 12 годині у храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч». На своїй сторінці у Фейсбуці мер міста запросив містян віддати шану воїнам, полеглим за нашу свободу. Саме завдяки ним ми знаходимось у мирному тихому місті, наскільки це можливо в умовах повномасштабної війни. Славутичани, проведіть наших героїв у останній путь. Висловіть свою вдячність героям, що поклали життя за наше світле майбутнє, за нашу свободу.